Всім привіт! Сьогодні ми зайшли в режимчик нашої Playground Play. Робимося, звичайно ж. Тут капець яка битва. Уже забула за що там спец, шоколовали, шували. Знищую, розвалюю. Що ти на? Так. Всіх треба розвалити, але мене розвалюють. Максимум Energy Approach. Я фиг знает, что будет. Я бы ще треба вчить. Щоб не знати, що це таке написано. Так, ось тут ще навалюємо казку. І окей, йду.